10 днів, 20 волонтерів та не один десяток подяк від захисників на Сході. Кожен день з 6 ранку до 10 вечора безпосередньо 3 буса, в кожній команді було по 3-4 чоловіка, від Мар'янки до Щастя по всіх підрозділах, ті, що знаходяться безпосередньо на передній лінії оборони нашої держави, доставити більше, ніж чим 1500 подарунків. Завдання виконано, команда повернулася неушкоджена. Хлопці передають слова щирої вдячності. Я бачив щасливі очі дорослих людей, які вірять в казку, і вони побачили цю казку. Дякую всім за долучення, за велику титанічну проведену роботу, за результат. Зі Сходу волонтери привезли також український стяг із підписами вдячних захисників, які передали міському голові. За дарунки до Миколая бійці, що служать у зоні АТО, подякували особисто. За такий тривалий час ви стали для нас друзями, нашою головною підтримкою. Ми вам вдячні за ваші подарунки, за вашу теплоту, що ви нас забуваєте. І напередодні свят ми отримали від вас подарунки, які підтримували нас. І піднесе на готувалися до цього понад місяць. У місті розгорнули акцію «Зроби подарунок бійцю на Миколая». До неї долучилися чи не усі навчальні заклади та комунальні установи. Допомогли закрутками з тушонками. Діти дуже багато випекли різного печива, яке зберігається від місяця до 6 місяців. Це дуже приємно, більше півтони. І найбільше приємно те, що солдатам було, мабуть, що коли вони отримали самі найбільші смакули, це українське сало. От ми біля 50 кілограм замаринували українського сала і відправили їм. Окрім тепла, небайдужих сердець і смаколиків, солдати отримали також необхідну амуніцію, теплі речі, засоби гігієни та продукти.